Восьмирічна Настя з Ужгорода займається гончарством в Падіюні. І сьогодні вона долучилася до благодійного ярмарку. Настрій з відтінком сакури. Це таке приємне для рук. І це, можна так сказати, в деякій частині навіть корисно. Ну, наприклад, ми це згончарили, воно випеклось, і воно зараз на благодійному ярмарку служить на добре діло. Дівчинка займається цим ремеслом вже давно і розповідає, їй подобається робити принцес, а нещодавно вона виготовила тарілку. А от сьогодні я думаю до неї і зліпити кружечку, і я весь час деколи всі вироби прикрашаю. І от, наприклад, я сьогодні придумала зробити це на тематику сакура. І ще ми домовились з Христиною Юрівною. Я вчора змальовувала роботу. Це була принцеса. Ми з Христиною Юрівною домовились про те, що вона мені її відкладе, коли я прийду, я її заберу та куплю. Тобто, я хочу, щоб гроші не вийшли на всякі різні іграшки, там всякі таке, а на добре діло, до наших захисників, воїнів. 13-річна Оксана приїхала з Харкова і також долучилася до благодійного ярмарку. Вона вже ознайомилася з Ужгородом і змалювала сакури, що прикрашають навесні вулиці міста. Сьогодні ми будемо малювати роботу на тему воля, там на ластівку, руїни і не руїни. Протягом тижня у Падіюні проводили арт-марафон «Настрій з відтінком сакури». До виготовлення художніх виробів долучилися як вихованці закладу, так і дітки вимушених переселенців. Ми з дітками виходили на пленери, майстер-класи різні, з виготовлення листівок, закладочок на книжечки. Різні сакури, гілочки сакур дітки виготовляли. І сьогодні на нашій ярмарці проходить безпрограшна лотерея і можна придбати собі сувенірчик. Проєкт стартував 26 квітня. Сьогодні завершальна частина – виставка-продаж. Майстер-класи проводили два рази на тиждень. І нарешті дітки можуть представити свої роботи. Це тема сакури, звичайно. Діти малюють, ліплять сакури, виконують сакури в різних техніках декоративно-житкового мистецтва. Сьогодні ще майстер-класи з квілінгу будуть, з живопису, гончарства та інше. Ця мистецька акція започаткована через те, що Ужгород, як відомо, місто сакур. І дуже багато людей в цьому році до нас, гостей, як ми називаємо, приїхало. І просто подивитися людей, які вимушено мають милуватися цією красою. Наше завдання – зробити так, щоб цим людям і нам психологічно було легше. І щоб підтримати людей, дітей, батьків, наших вихованців, наших педагогів, об'єднати всіх-всіх наших закарпатців навколо теми сакура. Ми дійсно зробили таке настрій з відтінком сакури, тому що рожевий – це колір спокою, це колір дійсно миру для нас, для всіх. І ми хотіли би, щоб цей весняний настрій передався всім-всім-всім нашим гостям. І зробили таку акцію, об'єднали все Закарпаття, всі ТГ Закарпаття до нас приєдналися. Вирочені на благодійному ярмарку кошти підуть на підтримку 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади.